Ось влітку по цій стежинці ми спускалися через пісок, і от там, де ви бачите, ще залишився пісок і дерева. Із цією піщаною косою торік межував берег. Нині вода аж до кручі. Місцевих це бентежить, бо по сусідству з кар'єром житлові будинки, каже Ірина Чикрій. Це вперше, наскільки підняли рівень води і наскільки вибрали пісок, що ми тепер бачимо, яка утворилася, як розширилося Дніпро і вийшло з своїх берегів. Я живу тут зовсім ось поряд і хвилююся за свій будинок, за своє житло. Щоб воно не пішло під воду. Урвище поступово підмиває. І доказ тому – ось ця верба. Вже коріння видно, воно місяць-два, воно просто впаде. Вибрали пісок, наскільки тут створилася яма, і до Дніпра підійти невозможно. Заліто воно вимиє ще на 10 метрів. Осінню ще більші будуть шторма. Якщо вода руйнуватиме схил і надалі, то ситуацію вирішать. Телефоном прокоментував голова громади Олександр Литвиненко. Якщо там буде щось обвалюватися, то я звернуся до цього кар'єра, знайду цього власника і попрошу, щоб вони підгорнули туди пісок. Дві машини піска підгорнули. Я вчора особисто там ходив, коло тої води, і спускався до неї. Ця ситуація не критична, і там немає ніякої критичної ситуації. Це просто, щоб піднявся рівень води. Цієї весни рівень води у Кременчуцькому водосховищі найвищий за останні 30 років, зауважує еколог Олександр Ілюха. Але видобувати пісок понад міру не бажано. Будь-яке втручання в природу, воно має бути суворо регламентоване. І має бути екологічний висновок та науковий висновок по доцільності та дозвольній системі цього видобутку піска в прибережній зоні. Звичайно, проблему не вирішити, просто засипавши пісок назад. Додає, станом на сьогодні водосховище наповнене на 25 сантиметрів вище, ніж торік. Це помітно і на черкаських пляжах. Там, де раніше засмагали люди, тепер вода. Це має і негативні наслідки. Це розмиття правобережних круч, і цей процес буде тільки поширюватись і погіршуватись. І позитивні. Оскільки риба головним чином нароститься на мілководдях, тобто на прибережній затопленій рослинності, то створення величезної кількості таких акваторій, зокрема в верхній частині водосховища, доволі позитивно вплинуло на саме наростовий період. На таке підняття води вплинула погода, зазначає метеоролог Діана Мовсисян. Малосніжна зима, дефіцит опадів спостерігався, до того ж було незначне промерзання ґрунту, і от лід на річках і на водосховищі досить рано зійшов. Тому це, в принципі, посприяло тому, що водосховище почало раніше наповнюватися. Наразі, на сьогодні, рівень води у водосховищі 81,34, що на 33 сантиметри вище відмітки повного наповнення. Але, додає, небезпека – це не становить, бо до критичної відмітки ще більше 1 метра. Тетяна Недбайло, Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.